В Україні створено новий снаряд ЕФПС для фпіви дронів, призначений для пробивання бронетехніки. Цю інформацію містить документ про боєприпас, який доступний на сайті Тароборони. Виріб вагою всього 1 кілограм входить до родини шаг Уейв Дінамикс. Бойова частина ЕФПС обладнана ударним ядром, потужним проникаючим ефектом та значною дистанцією для дистанційного ураження. Використовується проти легкоброньованої техніки, такої як сау, бойова машина пехоти та бронетранспортер, що має захист від кумулятивних та протидронових засобів. Документ також вказує, що снаряд може пробити броню товщиною 25 мм, а його діапазон ураження складає від 1,5 метра до 50 метрів. Маса уражаючого елементу становить 165 грамів. А його швидкість досягає 1800 МС. Бойову частину можна оснастити вибуховим матеріалом С420 4 грамів або ПВВ 5А, 390 грамів, яка складається на 85% з лексогену. ЕФПС включає знімну частину корпусу, гвинти для кріплення знімної частини. Ковпачок для фіксації детонатора. Адаптер для кріплення до рами дрона, приціл для налаштування курсової камери, гумову підкладку. Цей боєприпас кріпиться до ФПВ дрона за допомогою нейлонових хомутів. Виробники стверджують, що для ефективної роботи необхідно провести дистанційний підрив боєприпаса ЕФПС та перед ураженням впевнитися в налаштуваннях курсової камери.